І ще один анонс нагадування. З 13 по 18 травня в Дніпрі триває другий відкритий фестиваль української драматургії «Дніпро Театр UA». 14 травня в приміщенні «Дніпро-ОДА» відбулась зустріч театралів Запоріжжя та Дніпропетровщини і сучасних українських драматургів. Головна мета зустрічі – познайомитися і поділитися думками щодо ролі театру та драматургії у популяризації української мови. І режисери, директори театрів двох областей мають можливість познайомитися з драматургами, можливо, налагодити якусь більш тісну співпрацю, подивитися на їх творчість, поспілкуватися і обговорити проблемні питання, які існують на сьогоднішній день в театрах. Мені здається, що дуже мало комунікації на сьогоднішній день між драматургами, театрами. І ми сподіваємося, що якраз цей круглий стіл буде тим містком для комунікації. Якщо в середньому провідних театральних країнах Європи наповненість сучасної драми становить 60-70% репертуару, то у нас від сили 3-5, в кращому випадку 7. Навіть 10% нікого немає. Сучасний театр, він неможливий без сучасної української драми. А такої в театрах, подивіться репертуар будь-якого театру, фактично немає. Що треба зробити? Я скажу, потрібна підтримка. Україна унікальна держава в тим, що це єдина держава, де немає жодної, я повторюю ще раз, жодної державної програми по підтримці сучасної української драми. Ми хочемо, власне, познайомити театри, театральних діячів з драматургами. Ми хочемо показати, що саме за п'єсами наших сучасних українських драматургів вже створюються вистави, які виїздять за межі України. Але їх не дуже часто знають в наших теренах, тут, у нашій Україні. І тому ми хочемо саме глядачам Дніпра показати оці доробки, єднання театрів і драматургії.